Зима на Буковині продовжує господарювати. Чернівчани намагаються усіма можливими способами вберегтися від переохолодження. Від нього лише за два дні у Чернівецькій області загинули троє буковинців. Як зберегти здоров'я за низької температури та чого чекати краянам від погоди надалі, знає Анастасія Лященко. На Різдво Буковиною прийшла негода, наслідки якої заважають безперешкодно пересуватися пішоходам та автівкам донині. До лікарні з обмороженнями звернулося більше 10 буковинців. Четверо загинули. Для безпеки свого здоров'я за мінусової температури лікарі рекомендують. Людям перед тим, як виходити на вулицю, треба подумати, наскільки це необхідно, наскільки вони тепло вдягнуті відповідно погоди і наскільки їх стан здоров'я дозволяє їм перебувати на вулиці. Працівники Чернівецького обласного гідрометцентру розповіли, що заметіль та температура нижче 15 градусів на Буковину не прогнозується. У п'ятницю та суботу у нашому краї пройдуть незначні снігові опади. Уже починаючи з понеділка, температура нас дещо знизиться, але температуру нижче 15 ми все рівно не очікуємо. Це будуть нічні температури близькі до 10-14 градусів морозу, ну а день близько 6-11 градусів нижче нуля. Однак попри втішну звістку щодо погодних умов на Буковині, лікарі стверджують, обмороження може статися навіть за нульової температури. Про свої методи збереження здоров'я за таких умов розповіли чернівчани. Шапку обов'язково вдівати. Рукавиці також. У мене не дуже популярний метод ховатися від холоду. Я люблю замотатися в ковдру і полежати на дивані. А на роботі вдягаю кофту, вдягаю пальто і сілю так. Коли довго гуляю, я, наприклад, приходжу додому і роблю теплий чай. Треба, по-перше, відповідно одягатися. І мене трохи шокує теперішня мода у молоді, саме в дітей, які чомусь не хочуть слухати бабушок, мам, тому числі, коли вони не одягають коротенькі штанці. Та ще й дає з дирками. Мода модою, а одягатися треба тепло. Тому я рекомендую і сама стараюся одягатися якнайтепліше. Це зручне якісне взуття, щоб воно реально гріло. Шкарпетки теплі, шарф, шапка обов'язково, без шапки нікуди і рукавички, тому що всі кінцівки повинні бути захищені, тоді буде тепло. Теплим чайком, вкусним лате, друзями, гарною компанією. Фільмами, книгами, чимось таким. Лікарі розповідають, якщо вже раптом сталося переохолодження, насамперед потрібно знайти тепле приміщення, відігріти відморожену частину тіла, випити гарячого напою і в жодному разі не натирати снігом пошкоджені ділянки. Обов'язково пам'ятати, що вживання спиртних напоїв на вулиці тільки сприяє ще більше переохолодженню, тобто збільшується тепловіддача, людина швидше замерзає і тим більше в стані алкогольного сп'яніння, вона не відчуває того, що вона змерзла чи починають відмерзати, відморожуватись якісь частини тіла. Також для убезпечення чернівчан від переохолодження у Чернівцях створили 5 пунктів обігріву. У центрах «Турбота», «Народна допомога», міській клінічній лікарні номер 6 та міських лікарнях номер 1 та номер 4. Усього в області таких приміщень 254. Анастасія Лященко, Сергій Льоткін, Максим Демко. Чернівецький промінь.